ціла низка норм починає діяти вже від сьогодні. Найважливіша норма – це те, що передвиборча агітація по всій Україні повинна вестися українською мовою. Зараз іде виборча кампанія, і надзвичайно важливо, щоб це відбувалося і щоб це контролювалося. Національна рада України з питань телебачення зробила відповідне попередження. Крім того, ціла низка послуг має надаватися українською мовою. Всі державні чиновники мають надаватися говорити українською мовою. Ніхто не має права ніде в Україні заборонити людині говорити українською, якщо вона має таке бажання. На комунальних підприємствах робочі процеси повинні відбуватися теж українською мовою. Те саме стосується мови на транспорті і в багатьох інших сферах. Деякі норми мають відтермінований характер. Зокрема, це стосується комп'ютерних програм. Відтермінування від 9 місяців до 5 років стосується різних норм, але ціла низка норм починає працювати вже зараз.